Це дані, я повторюсь, це дані незалежних тестувань. Я раджу, якщо хтось вважає, що це не завжди доречно, зробіть просту аналогію. От у вас який автомобіль, марка, виробник? Шкода. Якщо у вас не гаразди в паливній системі автомобілю Шкода, навряд чи ви поїдете в сервісний центр Toyota. Або якщо щось не гаразд в електроніці, то напевно, що ви не будете звертатись в сервісний центр Мазди. Напевно, що ви поїдете в сервісний центр Шкоди. Тому що там є спеціалісти, які вміють обслуговувати Шкоду. Точно так само Microsoft. Microsoft часто атакується. Я вам показував статистику. Це лише статистика, яка характеризує нашу інфраструктуру. Але Microsoft, крім того, насправді часто атакується. Одна з найбільш популярних цілей для атак. Поштових, спамових, вірусних і так далі. Ми не на першому місці. На першому місці Міністерство оборони США. Ми, якщо не помиляюся, таки на другому. Ми знаємо, як захищати Windows. Ми знаємо, як захищати пошту. Тому що ми розробляємо Windows, ми розробляємо поштовий сервер Exchange. І, власне, оці знання ми реалізуємо в наших продуктах. Це логічно звертатись до Microsoft, коли ми говоримо про захист Microsoft. І тому ми пропонуємо таку велику кількість продуктів захисту вашого бізнесу і підвищення ефективності безпеки, яка скерована на бізнес. І це підтверджують результати незалежних тестувань. Ми, я не буду казати, що ми найкращі. Але я скромно скажу, що ми точно в числі лідерів, коли ми говоримо про захист, і є багато прикладів. Наприклад, авторитетний науковий центр атомних досліджень, який називається ЦЕРН, хто не знає, він розміщується у Франції і Швейцарії, це те місце, де було придумано інтернет, World Wide Web. Це те місце, де зараз працюють чи працювали велика кількість нобелівських лауреатів. Це те місце, де сидять справді розумні люди. Це те місце, де збудовано адронний колайдер, наприклад. І ті люди відмовилися від конкурентного рішення і перейшли на Microsoft Forefront, тому що Microsoft Forefront є ефективніший, ніж конкурентні рішення. Він забезпечує більш ефективний захист, він забезпечує більшу керованість, кращу звітність, кращі рівні можливості проведення аудиту і відповідності стандартам. Ось що таке Forefront. І повертаючись до цього слайду, важливо зауважити, що саме в Forefront, крім просто захисту від шкідливих програм і шпигунських програм, реалізовано ще можливості управління, можливості отримання детальної звітності і аудиту, можливості інтеграції в поточну інфраструктуру для того, щоб впровадити антивірус, не ламаючи те, що у вас вже є, а максимально ефективно використовуючи те, що ви вже побудували. Ось що таке інтеграція в інфраструктуру. В результаті ви отримуєте чудові показники по виявленню шкідливих програм. Ми отримуємо, вже починаємо отримувати перші місця, хоча Forefront було запропоновано вперше в 2007 році, не так давно. Ми вже 8 разів підряд отримали сертифікат VB100. Це також дуже важливий показник. Ми в числі лідерів. І те, що я казав про звітність. Ви отримуєте чудову звітність не лише про виявлення вірусів, це очевидно. Ви отримуєте детальну звітність про поновлення, які встановлюються на комп'ютер. Якщо комп'ютер небезпечно сконфігуровано, про це вам скаже Forefront. Він вміє сканувати на наявність неналежних конфігурацій. Наприклад, якщо в групу локальних адміністраторів додано багато людей, а має бути 1-2 по логіці, то про це скаже Forefront. Небезпечні конфігурації, відсутність критичних поновлень, непоновлення антивірусних баз, виявлення якихось шкідливих програм. Про це все ви отримуєте детальну звітність. Більше того, ви можете її зібрати в єдиний сумарний звіт, який називається Security State Assessment, який показує стан безпеки на підприємстві. Це ще один крок до побудови оцього Risk Management Dashboard, який всі хочуть мати, панель управління ризиками. Це те, над чим ми працюємо. Власне, працюємо доволі ефективно, і наші пропозиції є вигідними. Ось дуже усереднена оцінка, скільки коштує рішення захисту периметру, захисту пошти від спаму, захисту доступу в веб, захисту від вірусів. І ось рішення конкурентів в індустрії. Як правило, якщо все додати докупи, то ми отримуємо близько $750 на одне робоче місце і лише $225 на робоче місце, якщо
та ж сама функціональність, а можливо навіть краща, реалізується нашими продуктами, нашими технологіями захисту. Ми випускаємо багато продуктів. Буду дуже радий, якщо ви вже використовуєте або почнете використовувати наші продукти захисту нового Exchange сервера. Цей продукт виходить спільно з Exchange сервером вже найближчі кілька тижнів. І поновлену лінійку захисту периметру мережі. Це те, що ми випускаємо найближчим часом. Крім того, наступного року, а це найближчі кілька місяців, ми випускаємо ще одну хвилю поновлень, які стосуються захисту SharePoint, засобів колективної роботи, які стосуються захисту інтегрованого управління. Це Forefront Protection Manager, те, що раніше називалося Stirling, і, наприклад, про підтримку інтегрованого управління безпекою на підприємстві оголосили практично всі відомі виробники, там той же Касперський ще в квітні цього року сказав, так, ми будемо підтримувати технології Stirling, і ми будемо підтримувати продукти сімейства Forefront, тому відношення, що з Forefront ви отримаєте можливість керувати безпекою, і ви забезпечите ту безпеку, яку просить у вас бізнес. Дуже дякую за увагу. Я готовий відповісти на ваші запитання. Будь ласка, підходьте до нашого стенду, який присвячений Форфронту. Всім хорошого дня.